пункт тестування облаштували на базі школи, яка працює на території колонії. Уповноважена Українського центру оцінювання якості перевіряє сертифікати учасника тестування. Калюжний Олександр Володимирович, яке ваше місце? Перше. Проходьте, будь ласка, на своє місце. Олександру Калюжному 31 рік. В цьому році закінчив школу у колонії. Покарання відбуває 5-й рік. 121 стаття, друга частина. Це побої, але потім людина померла в больниці. Залишилось мені ще 3,5 роки, 9 років сроку. А чому я проходжу тестування? Тому що зараз я тут знаходжуся, а також я ж вийду на свободу, я ж хочу якось жити, десь поступити, вчитися, працювати. Тобто воно мені треба в далі. Чому мені зараз, бо випала можливість зараз. Тестування з хімії складає 39-річний Олексій Макієнко. У колонії перебуває 6 років. За вбивство. Ну, як би, по необережності. Вибрав хімія, математика. Чому? Тому що ніколи не пізно розвивати знання. Ну, і взагалі предмети просто дуже цікаві. Ну, для себе. А так, ну, як готувався? Читав, вспоминав. Плюс здесь то, що об'ясняли, що цікаво спрашував. А так, взагалі, в дальнішому, думаю, поступити куди-то. Вивчитися, тому що ніколи не пізно стати на правильний путь. На пункт учасники заходять без паспортів. Зовнішнє незалежне оцінювання можуть складати і особи, які взяті під варту. Тому в Кіровоградській області у 2021 році організовано два пункти тестування. Це Кропивницька виправна колонія номер 6 і Петрівська виправна колонія номер 49. Тут ми можемо запускати учасників за 10 хвилин до початку, тобто о 10:50. Тут немає паспортів, ви бачили, як у нас заходять учасники наші, із сертифікатом, який посвідчує їх особу, тому що їх ідентифікацію вже зробили працівники колонії. Ось, сьогодні у нас 100% явка. Технологічна перерва на пункті відбудеться без застосування металодетектора. На даний час в установі утримується близько 400 осіб. Зареєструвалися для зачисту тестування 4 засуджених. Сьогодні вони складають перший предмет з хімії. Вони зареєструвалися на такі ще предмети, як математика, українська мова та література. На пункт здачі тестування вони прийшли, не проходячи перевірку, тому що відповідно до наказів Міністерства юстиції України мобільні телефони є забороненими в установі, тому їх неможливо використовувати. Уповноважена роздає засудженим бланки для відповідей та зошити. Розпочинаємо роботу над тестом. Відкривайте зошити і починайте працювати. На виконання тесту із хімії учасники мають 2,5 години. За цей час мають виконати 52 завдання. Наступний тест відбудеться 1 липня з англійської мови. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.